Ордени за мужність другого і третього ступеня та орден Данила Галицького вручають родинам загиблих захисників з Тернопільщини. Людмила Якубець разом з сином Даніелем отримує нагороду свого чоловіка Олега. Жінка каже, чоловік загинув на Донецькому напрямку. Біля другої години він пішов в напрямку Кліщіївка, і потім за два дні я знала, що його немає на зв'язку. Я дзвонила, писала, дзвонила до командира, до всіх дзвонила, ніхто мені нічого не сказав. Сказали, що було все добре, і мене це слово просто вбило. Я розуміла, що щось сталося, була велика надія, поранений, не знаю, що. Потім сказали, що загинув і все. Побути з маленьким сином чоловік зміг лише три дні, каже Людмила. Орден за мужність третього ступеня отримала мати загиблого бійця Світлана Тланюк. Жінка каже, сину було 22 роки. Почалася війна, повномасштабне вторгнення. Син подзвонив, сказав: «Мамо, я залишаюся тут з хлопцями своїми побратимами, бо тому, щоб це потрібно». Сім'ям загиблих захисників вручили 36 посмертних нагород. Наталія Бунчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.